Добрий день, шановні колеги. Спільна команда Офісу Президента та уряду продовжує серію заходів зі стабілізації енергетичного сектору України, підготовки інфраструктури до осінньо-зимового періоду в регіонах, громадах. Надзвичайно складна ситуація з енергопостачанням в кожній області України. Змушують нас зараз всі зусилля прикласти для того, щоб вийти з склавшоюся ситуації. Сьогодні на виконання рішення президії Конгресу ми проводимо брифінг з питань забезпечення потреб енергетичного сектора України. З нами в студії керівники Міністерства енергетики, пан міністр, Міністерство інфраструктури, виконуючий обов'язки, Міністерство економіки, заступник та голова НКРЕКП. Також дистанційно долучився до нас представник програми розвитку ООН в Україні, ми також йому надамо сьогодні слово. В нас величезна кількість учасників, які долучились онлайн. Це представники посольств США, Великобританії, представництва ЄС, Данії, Німеччини, Франції, Нідерландів, Норвегії, Швеції, Фінляндії, Польщі, Чехії та Литви. Крім того, долучились до роботи представники USAID. В регіонах з нами на зв'язку всі начальники обласних військових адміністрацій, керівники міст, 378 осіб, керівники наших селищ, сільських громад. Всього від місцевого самоврядування з нами онлайн 1422 учасники. Я хочу подякувати всім за увагу. Шановні друзі, у вас буде можливість у кожного з громад проініціювати питання після того, як ми пройдемо порядок денний, якщо у вас таки буде. Я прошу натиснути підняття руки, у вас буде така функція, є зараз в комп'ютері. Ми побачимо відповідний запит і перейдемо до вас. Окремо прошу учасників уважно слухати всі виступи, які будуть сьогодні, для того, щоб ми не повторювались. У нас дуже складна координація через величезну кількість учасників нашого заходу. Хочу сказати, що брифінги ми будемо проводити регулярно до тих пір, поки ситуація в енергетиці не буде повністю стабілізована. Дякую всім і передаю слово міністру енергетики України пану Герману Галущенко. Прошу, Германа Валерійовичу. Дякую, пане Олексій. Шановні колеги, доброго дня всім. Дійсно, я хочу, дійсно, ви це відчуваєте, напевно, повторити, що ситуація дуже складна. Вона складна сьогодні, перш за все, через ті втрати в генеруючих потужностях, які ми маємо, це більше 9 гігават при піковому навантаженні минулої зими 18. І, на жаль, до тих втрат та і, в принципі, постійних ударів ворога по енергосистемі додалися складні погодні умови. Дійсно, це аномальна температура, яка, на жаль, так само має вплив на обладнання і відповідним чином ускладнює роботи із відновлення і додає додаткових проблем з точки зору балансування системи. Це насправді дуже великий обсяг. І тому сьогодні дуже критично декілька напрямків. Зараз я більш детально пройдуся по тим нашим напрацюванням і групам, значить, які працюють по всім напрямкам підготовки до опалювального сезону. Безумовно, перше питання – це відновлення генерації. І це якнайшвидше, так би мовити, долучення генерації до системи для того, щоб мінімізувати відповідний дефіцит. Друге питання – це безумовно відновлення мереж, там, де через мережеві обмеження, на жаль, ми теж маємо певні проблеми з видачею відповідних потужностей. Третя, або я б навіть сказав, це перша, це безумовно захист системи ППО і якраз захист тих об'єктів, які сьогодні відновлюються відповідно до плана відновлюваних робіт. Давайте наступний слайд, якщо можливо. Значить, але ключовим питанням це те, яке ми почали, з яким працювати ще в травні, або навіть в квітні після перших масованих атак, це якраз
визначення додаткових точок генерації, тобто це та додаткова потужність, яку ми можемо додати в систему. Тобто ці всі точки, вони були визначені по всій країні, вони були окремо верифіковані, вони розбиті по кожній області і, в принципі, вони всім доведені. Тобто кожна область розуміє та потужність, яка є сьогодні. Оце дуже важливий слайд. Це я говорив про групи і це стосується наших партнерів і взагалі і регіонів, і всіх, хто залучений в питання підготовки до зими. Тобто у нас є постійно функціонуючі 5 груп, які насправді збирають, алокують цю інформацію стосовно того, які країни, які донори, які кошти наявні, яке устаткування є вже в наявності, яке устаткування в дорозі, яке устаткування закуплено, але там ще логістично не відправлено, і яке устаткування потрібно, і взагалі що потрібно, і які кошти для цього потрібні. Тобто, от ви можете побачити 5 робочих груп. Насправді, в нас ідея була, коли ми створювали, в ці групи входять представники багатьох посольств, але і ми залучаємо компанії так само, тобто для того, щоб якраз в рамках цих груп ми мали безпосередню пряму комунікацію з донорами і відповідно могли оперувати тими потребами, які у вас є. Тобто перша – це група з ремонту відновлення об'єктів, там представлені всі компанії, які є відповідно генеруючі або з передачі електроенергії, і відповідно інша сторона – це устаткування і ті гроші, які для цього потрібні. Тобто, в принципі, в цю групу ми залучаємо всі, незалежно від форми власності, тобто вона є постійно діючою, як і всі решта. Підгрупа розподіленої генерації – це якраз те, про що я казав, тобто ми показуємо плани, ми обговорюємо конкретні точки і фокусуємося на тому, яка допомога може бути наявна. Єдине, от що хочу підкреслити, що всі груп завдання ключове – це провести всю роботу, виходячи з того, що може бути встановлено до кінця цього року. Тобто ми фокусуємося на тому устаткуванні, якщо ми говоримо взагалі про будь-які види генерації, яка буде доступна нам протягом цієї зими. Безумовно, є проекти, які або є устаткування, які компанії нам декларують, що воно може бути доставлено там або готове там, наприклад, влітку наступного року. Але, знову ж таки, для нас сьогодні пріоритет є це те, що є в наявності, те, що можна сьогодні використовувати. Далі, значить, підгрупа з питань захисту об'єктів критичної інфраструктури. Це дуже важлива підгрупа. Безумовно, вона працює, ви розумієте, з назви в закритому режимі, але, знову ж таки, вона є важлива з точки зору підготовки. Далі. Теплопостачання, група з підтримки – це так само устаткування, допомога, потреби міст, потреби, що, яке устаткування і де ми можемо пришвидшити цю координацію, пришвидшити постачання, пришвидшити допомогу, тому що, наприклад, там одна з, ну, не проблем, одне з питань, які ми бачимо і постійно воно виникає, це, наприклад, коли є наявне обладнання, але, наприклад, нема фахівців або нема коштів на їх встановлення або на якісь там додаткове устаткування для цього потрібно. І відповідна підгрупа з питань забезпечення резервними генераторами, це, безумовно, ми розуміємо, що це такий emergency підхід, да, але вона важлива, тому що тут ми розуміємо, які потреби є для забезпечення термінового постачання електроенергії для критичних об'єктів. І так само ми працюємо тут з партнерами, з донорами. Величезна кількість такого устаткування вже надана, вона вже встановлена дуже багато, але безумовно ми говоримо про те, що є ще потреби, і ми так само комунікуємо з партнерами, які додаткові потужності потрібні. Наступне, будь ласка. Ремонтна кампанія відновлення. Насправді пріоритет – це ті мегавати, на які ми орієнтуємося, те, що ми маємо відновити, відповідна сума десь близько, да, ви бачите, які суми, про які суми йдеться, і відповідно
які кошти потрібні нам для відновлення генерації. Важливі генератори, я на цьому хочу зупинитися, тому що дійсно тут зараз ключове в нас питання забезпеченості генераторів. І перш за все ми розуміємо, що, на жаль, ми виходимо з того, що до зими ми маємо точно забезпечити 100% необхідної генерації з використанням генераторів різного типу для того, щоб забезпечити критичну інфраструктуру. Що взагалі такий загальний меседж? Значить, ці групи вони працюють в режимі насправді 24/7. Вони охоплюють величезне коло питань, величезна кількість людей залучених до цих груп. Тому, якщо ви реалізуєте проекти, і в принципі ми знаємо, які проекти реалізуються, потрібна допомога, потрібно озвучити потреби в чомусь. Пропозиція є безпосередньо долучатись до роботи будь-якої з тих 5 груп, напевно, окрім, напевно, групи з забезпеченням фізичного захисту, тому що це сенситивна інформація, вона має обмежене коло, але якраз формуючи потребу, ви можете передати це на відповідну групу, і ми максимально швидко зможемо передати це нашим партнерам для того, щоб вони або знайшли відповідне устаткування, або знайшли гроші на закупку такого устаткування. Дуже важливо те, що у нас є механізм Фонду енергетичної підтримки України, він працюючий, і теж цей механізм можна використовувати, тому що на сьогодні там у нас вже закомітено більше 500 мільйонів доларів цей фонд. Але що важливо, теж треба враховувати, що дуже важливо визначати пріоритетність і терміновість в необхідності того чи іншого обладнання або тих чи інших робіт щодо їх встановлення. Тому що, на жаль, але фонд він використовує процедури закупівлі, там є певні терміни. Тобто, якщо це устаткування або роботи, які треба виконати негайно, якраз з урахуванням обмеженості в часі, то треба дивитися, чи краще йти через фонд, чи краще йти там безпосередньо до партнерів, які, наприклад, можуть швидше доставити те чи інше обладнання безпосередньо на те місце, де воно потрібно. Дякую. Дякую, пане міністре. Звертаюсь до всіх органів місцевого самоврядування. Нагадаю, що вся інформація щодо потреб має сходитись до Міністерства енергетики. Саме Міністерство енергетики є сьогодні в нас точкою, куди входить вся інформація про потреби. І ще раз наголошую, повторю, що сказав пан міністр, зауважте на терміновість і пріоритетність необхідного устаткування. Ви почули, які наслідки російських обстрілів країни-терориста. Вони призвели до того, що в нас величезний дефіцит, більше 3 гігават, і що до відновлення, а також щодо наступних планів по підготовці до осінньо-зимового періоду, я передаю слово виконуючи обов'язки міністра розвитку громад території Василю Шкуракову. Прошу. Дякую, Олексію Володимировичу. Шановні представники місцевих органів влади, регіональних влад, міжнародні партнери, колеги. Хотів би розпочати свою промову з того, що слід відзначити, що ефективність і якість проходження наступного опалювального сезону залежить сьогодні від кожного з нас. Наша спільна робота – запорука того, що міста, селища будуть підготовлені до зими і пройдуть його стало і стабільно. Міністерство інфраструктури спільно з вами опрацювали і зібрали необхідну інформацію стосовно обладнання, яке ми необхідно встановити до початку опалювального сезону. Я хотів би просто в двох словах озвучити ці потреби і потім підсумувати, яку користь ми можемо нести не тільки містам і життєзабезпеченню міст, а також енергосистемі України. Про що я хочу сказати, що встановлення такого обладнання – це можливість запитати електроенергію безпосередньо самі підприємства, які надають послуги тепла для населення, водозабезпечення, водовідведення, а також надати послуги енергосистемі, тобто вашим містам, критичній інфраструктурі в містах, квартирам, будинкам, для того, щоб ми мали змогу максимально
диверсифікувати ризики стосовно постачання електричної енергії. Хотів би також відзначити, що Міністерство інфраструктури спільно з Міністерством енергетики працює в рамках з міжнародними партнерами в рамках фонду, який представив пан Герман. І за рахунок цього фонду є можливість закупити і встановити всі ці установки, про які я озвучив. Сьогодні буде вам представлена платформа, через яку ми будемо працювати. Я думаю, ми більш детально зможемо концентрувати увагу на ній вже в онлайн-роботі нашій спільно. Мінінфраструктури також тримає питання монтажу даного обладнання на контролі. І це прохання всіх, хто отримав ці установки, максимально швидко їх забезпечити встановлення, підключення до мереж. Ми всі необхідні процедури спрощення вже прийняли, багато разів їх комунікували, і сьогодні ще раз колеги будуть про них говорити. Також хочу відмітити, що спільно з USAID ми продовжуємо закуповувати і проводити тендерні процедури для закупівлі ще 52 одиниць газопоршневих когенераційних установок загальною потужністю 52 МВт для підприємств 10 областей. Крім того, на сьогодні ми маємо вже підтвердження від товариства Червоного Христа на поставку блочно-модульних котелень різної потужності в кількості 32 одиниці. Продовжуємо працювати з японським агентством міжнародного співробітництва JICA щодо потреб Харків-Водоканал та потреб теплопостачальних підприємств Київської області. Хотів подякувати колегам нашим з міжнародних організацій, які забезпечують закупівлю і поставку зазначеного обладнання. Але дуже важливо звернути увагу, і я тут звертаюся до партнерів, стосовно можливості перегляду термінів закупівлі. Нам дуже важливо, щоб ця закупка відбувалася швидше. Це запит не від міністерства тільки особисто, це запит і від громад, представників регіональних влад щодо спрощення систем і прискорення процедур закупівель і поставки зазначеного обладнання на території. Колеги, ми також спільно працюємо стосовно вишукування фінансових джерел для того, щоб ви могли забезпечити встановлення і будівництво цього обладнання, будівництво площадок і підключення цього обладнання. Працюємо разом. Ще раз дякую всім за ту роботу, яка вже була пророблена. Але це точно тільки початок, і ми маємо спільно продовжувати працювати і працювати над тими питаннями, які у нас стоять на порядку денному. Дякую. Дякую, пане міністре.